Чотири щирих серця. Чотири неповторних голоси. І лише три місця у фіналі. Перетнути вирішальний рубіж цього вечора мріють Дмитро Сисоєв. Саме головне не сломатися. Осталось совсем чуть-чуть. І зараз кожен на дуже великому такому зводі. Олексій Смирнов. Я должен сейчас здесь быть. Нигде более. Нигде. Только здесь. Аида Николайчук. Желание, надежда есть. У нас действительно осталось 4 человека. И вообще, кто... Ну, то есть вот на этом эфире вот реально не понятно, кто был следующий. Та Євген Литвинкович. Вообще хочется дальше. Осталось-то совсем чуть-чуть, уже кажется, вот руку протяни и уже скорее дотронуться до суперфинала. Україна готова оголосити свою волю. «Ікс-фактор» повернувся, аби назвати обрану Україною фінальну трійку третього сезону. Боротьба за титул головного співака 2012 року і 2 мільйони гривень стрімко наближуються до своєї розв'язки. Кому вдасться перетнути фінішну пряму, а для кого шоу закінчиться усього за крок до фіналу, вирішуєте ви. Стати свідком найважливіших подій головного співочого шоу країни реально. У кожного з вас є можливість потрапити на прямий ефір «Х-фактору» зі спонсором шоу «Ліптон». З «Ліптон» до зірок. А просто зараз я хочу запросити на цю сцену нашого довгоочікуваного гостя. Мене переповнює гордість, що свій шлях цей талановитий хлопець розпочинав саме тут, на «Х-факторі». Його вже називають найгучнішим відкриттям року. Зустрічайте! На рідну сцену із прем'єрою нового хіта повертається фіналіст революційного сезону Владислав Курасов! Рівно рік тому юний сміливець наважився на крок, який назавжди змінив його життя. Ти вже не чувствуєш себе там мальчиком з Краснодара, який где-то там, божечки, пустите мене на сцену, я хочу поспівати. Ти чувствуєш себе нужним. Тут він повірив у мрію. Я пам'ятаю, як ми насчитували секунди. 10, 9, 8 і так далі, поки не почнеться шоу, і у тебе так серце тудук. Один з найуспішніших випускників другого сезону. Много концертів, много виступлень, інтерв'ю, всього-всього. Це дуже цікаво. Але ніколи не буде так, як здесь. Здесь це було... Очень по-родному, по-домашньому. Його експресія змушує затамувати подих. А відвертість зачудовує. «Х-фактор» таке, що навсегда. Недавно розвісили афіши тура «Х-фактора» і смотриш, і ищеш, прямо ищеш своє лицо, думаєш, где же я? Ну, к сожалению, не знаходиш. Сьогодні він повертається на легендарну сцену, аби сказати нове слово у сучасній музиці. Це просто великий подарунок. Подарунок того, що ти можеш знову вийти на цю сцену в качестві виконавця і просто наслаждатися цією атмосферою. Вот цього я дуже жду. Ліричний, цілеспрямований, вдумливий Владислав Курасов.
Владислав Курасов на сцені шоу «Х-фактор». Владе, візьми, будь ласка, квіти. Спасибо большое. Все, як у старі добрі часи. Не говорите. Привіт, Владе, привіт. Я щаслива тебе бачити. Я теж. Ми з тобою рік не бачились. Але я знаю, що за цей час в тебе сталося дуже багато чого цікавого. Твоє життя більше не схоже на будні звичайного школяра. Я стежила за тим, як ти переміг у проєкті «Зірковий ринг». Ти краще сам розповідає, що в тебе нового? Очень много нового, на самом деле, и так всего и не вспомнишь, так всего и не расскажешь. Год был сумасшедший, я безумно благодарен X-Factor, что дали мне возможность заниматься тем, без чего я просто не могу. Спасибо. Муа. Дякую. Я пишаюсь тобою. Это ты еще один приклад того, що найзаповітніші мрії здійснюються. Головне щиро в це вірити. Прагнути, звісно ж, багато працювати. Знаю, що ти пильно стежиш за третім сезоном. Так, так, так. І визначився своїми фаворитами? Ну, насправді, мої фаворити вже пішли з X-Factor. Да, Ігорю, так, так, так. Я дуже люблю творчество Ірини Дубцової, і навіть не поэтому. Я болел за Тріо Диверсія, потому что ребята очень живые, очень драйвовые, и мне вот сейчас каждому участнику хочется подойти и сказать, вот сейчас вот вы должны кайфовать от того, что с вами происходит. Это самое крутое. Дальше будет сложно, дальше будет другое. А сейчас кайфуйте. А вот у Диверсии, мне казалось, они действительно хотели, они действительно кайфовали. И за это Диверсия, я с вами. Ну, я сподіваюсь, ми їх ще також побачимо і почуємо, звичайно. Дякую тобі. Мене дуже тішить, що ти вчиш українську мову. За рік такий великий прогрес. Дехто протягом багатьох років не може вивчити українську мову. Переконана, ти ще не раз порадуєш, потішиш нас. І новими піснями, і новими перемогами. Я тобі щиро цього бажаю, але не забуваю, з чого все починалося, з якої сцени. А X-Factor тебе точно ніколи не забуде. Обіцяю тобі. Дуже дякую. Успіхів тобі і натхнення. А це був Владислав Курасов. А я нагадую, що голосування ще триває. Четверо ваших улюбленців не знаходять собі місця від хвилювання. Кожен із них мріє, аби його ім'я сьогодні пролунало на цій сцені. Зараз на рахунку кожен ваш голос, кожен дзвінок, кожне смс-повідомлення може стати вирішальним. Подаруйте своєму фавориту щастя перемоги. Ми ще раз нагадаємо вам виступи кожного і номери, за якими можна їх підтримати. Визначайтеся хоч чисше, тому що час спливає. Ви згубили мене, очі чорні, унесли навек моє щастя. Сможешь меня к небесам, я прошу, забери меня, мама, с улиц городских обратно домой, я послушным и правильным стану, я хочу домой. My heart is thinking.
она улетала все равно. Я точно знаю, що всього один крок здатен кардинально змінити все життя. І часом нічого надзвичайного робити не треба. Та навіть з дому не треба виходити. Достатньо просто вімкнути комп'ютер, під'єднати веб-камеру і заспівати. Співайте та перемагайте на X-Factor Online разом з Lenovo, спонсором третього сезону. Вже стало доброю традицією щосуботи здійснювати мрію наших інтернет-зірочок. Просто зараз X-Factor готовий подарувати шанс іще одному сміливцю, вірніше сміливіці. Ця жінка добре знає, що мрія допомагає жити. Зустрічайте переможниця X-Factor онлайн цього тижня Юлія Скачкова! Я мама двоих детей. У нас, в общем, любимое семейное блюдо – это жюльен и блинчики с мяском. Они очень любят, и как только я делаю блинчики, они у меня их сразу же из-под рук выхватывают. Мама постоянно дома записывалась в X-Factor. У меня сын очень любит вот эту песню «Опа, Гангнам Стайл». Опа, клёвый стиль! Когда выступал на предыдущем эфире Игорь Корчагин, он ему потанцовывал и даже хлопал вот так вот делал. Я говорю, ну все, сын, еду тоже на X-Factor. Будешь мне тоже аплодировать. Мой сын. Все пройдет, как в книге.
заснуть вам нельзя. Юлия Скачкова на сцене шоу «X-Factor». Юля, привіт. Добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Я вітаю тебе у нас у гостях. Якщо б ти зараз бачила себе зі сторони, ти б знала, як тобі пасує ця сцена. Ти потім обов'язково подивишся повтор, а зараз повір мені на слово, це було фантастично. Як враження? Тобі сподобалось? Мне очень понравилось. Я хочу сказать всем большое, огромное спасибо всем тем, кто меня поддерживал. И скажу вам всем, что мечты сбываются. Это реальность. X-Factor лучший. Дякую. Я знаю, що за тебе вболівають двоє твоїх діточок. Я знаю, що ти хочеш бути зразком для них. І ти хочеш, щоб вони знали, що можливо все, якщо ти цього прагнеш і хочеш. Да, я очень хочу своим примером за 5 дней участия в X-Factor онлайн. Я просто не верила, что я до сих пор не могу поверить, что я здесь. Вот благодаря моим болельщикам, которые отдали всю душу и сердце для того, чтобы я оказалась здесь. Вот. Ти щаслива. Дуже щаслива. Юлечка, спасибо вам большое. Твої дітки можуть пишатися такою талановитою мамою. Але нам ще належить почути, що скажуть про твій виступ наші вельми шановні судді. Ти не проти? Очень даже. Іро, давай почнемо із тебе. Що скажеш про Юлін дебют? Юля, ви знаєте, ви такий іскренний чоловік. Вот такой простой, и, ну, я расплакалась. Это уже говорит о том, что вы задели какие-то струны моей души, и я уверена, что струны душ всех зрителей, которые вас сегодня видели только что. А я хочу вам сказать, что наши дети сейчас растут в такое время, когда ничего мы от них не можем спрятать. Слишком много информации, негативной, и они очень быстро узнают какие-то вещи, которые им не стоит знать, когда они еще маленькие. Вот вы сейчас вашим детям показали, что чудеса все-таки действительно существуют, и они будут верить в это долго, долго и долго. Вы большая умница. Я вас буду видеть рада здесь еще не один раз. Спасибо вам большое. Дякую. Ігорю, ти якої думки? Я такої думки, що мені все сподобалось. Я думаю, що це не лише тобі приємний новорічний сюрприз, а й нам також. Прекрасне плаття, мені дуже подобається такий колір, воно тобі пасує. А чому не можна сказати комплімент учасниці? Я хочу сказати, вам не подобається? Мені подобається. Я хочу сказати, Юля, що проникливо ти виконала цю пісню. Можна сказати, не безрічно з точки зору техніки виконання, але це не має значення. В цій пісні є слова, які я тобі вибачаю. І до мого серця ти також достукалася. Спасибі за вибір пісні. Це було дуже і дуже класно. Дякую. Сергію, прошу вам слово. Це потрясаюча композиція Євгенія Кобилянського на стихи Симона Асіашвілі. Я її обожаю, її вдохновенно пела Тамріко Гварцетелі. Конечно, удивительная песня, удивительной глубины, проникновенности, нежности и благодарности дочерней, сыновней, благодарности матери. Юля, у вас очень красивый голос, напевный, лиричный, тягучий, проникновенный, он льется. Вы прекрасно исполнили первый куплет, вот именно так, как надо. Это было сильно, с интонациями, были оттенки в голосе. А второй куплет сократили почему-то, сократили второй припев. Припев состоит из двух строф. А первую строфу почему-то убрали во втором припеве и оставили только одну строфу. И песня сразу потерялась. Я слышу, ой, и не то, как будто вот что-то купировали, обрезали.
И там вы не смогли развернуться. А может быть, так сказать, изначально пели так же, как и первый куплет. Я не видел какого-то развития внутреннего драматизма. Второй куплет должен быть очень драматично исполнен, очень наполненно, очень страстно. Может быть, даже без такой вот тягучей вокализации, а с отдачей эмоциональной, колоссальной. Ну, припев сократили, и сразу и вам негде это все показать. А может быть, и сократили, потому что вы не смогли это изначально показать. Вот для меня это загадка. И у меня осталось какое-то двойственное впечатление от вашего исполнения. Первый куплет прекрасно, Сергей, а второй... Будем поблажно, вот, вот как-то вот и прям с сожалением. Юлечка, даже. Первый раз на такой сцене. Сергей. Юля, конечно, для первого раза, да и вообще, это прекрасно. Голос звучит ровно, абсолютно. Звонко, он протяжный. И техника хорошая, конечно. Вот. Вполне вы подготовлены. Просто с вами еще надо поработать. И я думаю, что это ваша стезя. Пойте и дальше. Это было замечательно. Дякую дуже, дякую. Нарешті, Серега. Юля, знаешь, ты на него не сердись. Он ведь тоже от мамы родился. Тоже любит свою маму. Он скучает по ней. Докопался все равно до тебя. Ну, критик-профессионал. Делает свою работу хорошо, отрабатывает. Юля, он уже бутерброды с икрой. Юлечка, я, знаешь, благодаря этому исполнению я вдруг подумал о том, что я никогда с этой сцены маме в любви не признавался. Я ей очень редко звоню и знаю, что это человек, который за меня каждый день молится. И, может быть, я во многом и жив благодаря только тому, что мама за меня молится. Мама, прости меня, пожалуйста. Мы с тобой отдалились друг от друга. Ты мне недавно написала письмо. Вот, знаешь, что я тебя очень сильно люблю. Вот, прости меня за все. Спасибо тебе, Юля. Дякую, Серега, за такі слова. Юлечка, мамам справді потрібно частіше казати, що ми їх любимо. Юлю, цей день вже став для тебе особливим. Я хочу тобі побажати, щоб найкраще було попереду. Вже за 2 тижні ми довідаємось, хто стане переможцем X-Factor Online. І хто знає, можливо, саме тебе ми ще почуємо на гала-концерті. І не виключено, що побачимо вже у тренувальному таборі 4-го сезону. Удачі тобі, Юлечка. Це була Юлія Скачкова. Час летить, стрімко наближаючи нас до моменту, який мені одночасно хочеться і якнайшвидше пережити, і в той самий час відкласти якнайдалі. З одного боку, дуже цікаво, кого ж ви оберете до фіналу, а з іншого, дуже не хочеться втрачати людину, до якої ми всі прикипіли душею за ці 9 тижнів. Але, на жаль, уникнути цього ми не зможемо. Ви мали вдосталь часу, аби зробити свій вибір. І зараз мені не залишається нічого іншого, як сказати «стоп». Стоп голосування. Лінії закриті. Ми починаємо підрахунок ваших голосів. За кілька хвилин ми будемо готові оголосити присуд України. Для чиєї мрії він стане фатальним? Вироком, а чий голос, і чию харизму ви вважаєте гідною великого фіналу? Відповіді на ці болючі питання ми дізнаємось зовсім скоро. Залишайтеся з нами, аби першими почути склад фіналістів 3-го сезону. З Ліптон до зірок. Дивовижно. Отримай.